Тим часом експерти наголошують, навесні під час паводку водоканали збільшують кількість хлору для очистки водопровідної води. Тому саме у цей час необхідно звертати неабияку увагу на якість питної води. Небезпечною може бути не лише вода у крані. Експерти дослідили якість води, отриману трьома шляхами – водопровідну, артезіанську та воду із криниць. За результатами дослідження виявилося, що без додаткової очистки ця вода може бути небезпечною для людини. Однак забезпечити себе якісною водою самотужки важко, а зокрема відстоювати воду безрезультатно. Її хімічний склад не змінюється, а домашні фільтри не прибирають усі забруднення. Один із виходів, запевняють експерти, це вживання бутильованої води. Нині в Україні багато виробників такої продукції, які можуть забезпечити належну якість води. Підказник якості – це приналежність виробника до Асоціації бутильованої води України. Ми бачимо проблеми, які характерны для каждого из типов воды. Так, например, водопроводная вода, повышенное содержание органических веществ и хлоропроизводных, которые образуются в процессах окислительного дезинфекции воды на водоканалах. Мы видим проблемы артезианской воды, это высокое содержание железа, марганца, растворенных газов. Мы видим проблемы води із колодців, в першу чергу, це високе содержання нітратів. Бутильована вода, вона відсотків на 90-99, вона перевіреної якості, і людина може достеменно знати, що вона не отруїться і не буде гірше ні їй, ні дитині. Воду треба перевіряти за 80 показниками. Це треба мати спеціальну освіту, треба розуміти, які максимально допустимі норми того самого марганцю та заліза мають бути в тій воді. Тому, щоб не займатися тим, чим людина, ну, професійно не підготовлена займатися, а гарантовано споживати якісний продукт, ми пропонуємо це як альтернативу. Ми не є ворогами, скажімо, водопроводу, чи бюветів, чи чогось іншого. Це просто альтернатива до водопостачання.